За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Україна створить одну з найпотужніших армій в Європі. В Раді національної безпеки та оборони пояснюють, сьогодні наша держава протистоїть потужному та небезпечному агресору з ядерною зброєю. Росія може розв'язати повномасштабну континентальну війну. І це може відбутись в будь-який час. У нас нема альтернативи, як бути до цього готовими. В РНБО наголошують, сьогодні важлива кожна хвилина. Відтак в Україні проведуть додаткові хвилі мобілізації та проведуть масштабну ротацію. Це дозволить створити резервну армію. І отримуємо за рахунок звільнених військовослужбовців потужний 100-тисячний резерв наших Збройних сил. Цей резерв буде закріплений за військовими частинами. І в умовах необхідності, в умовах воєнного стану, негайно стане в строї. За словами Олександра Турчинова, армія отримуватиме повноцінне фінансування, адже на кону доля національної безпеки. І війна закінчиться лише тоді, коли буде звільнено всі захоплені території України, зокрема і Крим.